Електрика вже є, щиток. Так, тут гардероб. Тут ванна, туалет. Вихід є, каналізація і це під... це вода холодна. Під воду, певно, так. Центральна. Стяжка залита. Нічого не розведено ще. Газова труба є. Ага, це до котла буде. Так, і вікна такі в нас. Так. Це від з окон. Вікна нормальні. Та нічого не накосячили. Все чітко. Так. Ясно, йдемо. Так, то витяжка під котел. Це під воду. Йдемо сюди. О, і тут виступ. І це спальня. Так, і тут вікно нормально відкривається, лише так зависоко трохи. Ага, вікно саме. Так.